Юрій Марущин на держслужбі 6 років. Зараз обіймає посаду начальника управління агропромислового, економічного розвитку та інфраструктури Волочиської райдержадміністрації. Розпочинав із рядового службовця. Розпочав свою, скажімо так, трудову діяльність в адміністрації на посаді завідувача сектору установлення опіки та піклування служби справ дітей. Працював на різних посадах в апараті районної адміністрації, в тому числі в кадрах, начальником відділу внутрішньої політики, потім начальником відділу економічного розвитку. У конкурсі держслужбовців Юрій бере участь не вперше і цього разу замахнувся на перемогу у номінації «Кращий керівник». Оскільки працюю в Волочиському районі державної адміністрації, було все здійснено на прикладі адміністрації. Тобто розглянемо металургічні основи саме інституційної діяльності, законодавчу базу, яка на даний час існує. Також зроблений аналіз інвестицій за останні там 5-7 років звітного періоду. І в кінці були розроблені конкретні напрямки і пропозиції, які вже впроваджуються в Волочиському районі. Бути кращим держслужбовцем значить бути не лише фаховим спеціалістом, а й здібним оратором, ерудитом та однозначно ввічливою та порядною людиною. Буде 5 тестових питань. Це по загальних питаннях державна служба, закон про запобігання корупції, ділове спілкування, менеджмент, тобто такі загальні, от, скажімо, питання державного управління і одне практичне завдання з етики та етикету. Перший етап конкурсу у нас це саме були публічні виступи, зараз буде другий етап, а третій етап це співбесіда. Цього року кількість учасників конкурсу зменшилась. Можливо, й тому, що перемога не дає ніяких додаткових бонусів, як от кар'єрний ріст. Зізнаються нам не на камеру учасники. Швидше кажуть, це скидається на захід для галочки. Хоча не заперечують, що той, хто справді любить і гордиться своєю службою, почерпне чимало потрібної інформації. Дарина Денисенко, Сергій Захаров для інформаційного випуску.